Балакірова Поліна, учениця 5 В класса середньої школи номер 4 города Барановичи. Урывок с пьесы Янки Купалы «Паулинка». Коли тут теточка, так под сердцем болить, что и жить не моготу. Такий он миленький, такий пригоженький, такий послухмяний. Коли я ще з татом буєний, добра, прийде бувала, води за мене принесе, древки нашчапає, не глядіть, що вучуся, а тепер сам вуча і больших, і менших. Ніколи от його слова благого не чула. Так ведайте, теточка, і хочеться з ким-коліче об им говорить і думать, без конца і початку. И чему я такая несчастная? Батька родный хоче меня оторвать от того, что мне милей от усього життя, хати родной целого свету. И чему ж я такая несчастная? Балакірова Поліна, учениця 5 В класса середньої школи номер 4 города Барановичи. Євгенія Яніщець, Орлиный храм. Орлиный храм, усмешок березовый, и твар сялинки житной весны. Усё одним тлося перевозі, на щастя грому, ласки і весни. Шугнуло жито там, де спели кулі, тирать, урать, і шли на смерть сини. Усё одним, тривожно гордим гулі, на щастя птушек, думок і вини. Чи світлий тінь гукається в березі, чи йонь не стала з попелу село. Мы посидим с тобою на порозі, на крохкий боль и тихое тепло. Фронтовики, баяны, односельцы, насельники облог и городов. Усё одним, щасливо горьким серце. Історія, трагедія, любов.